шановні. Прошу включити систему. Цей уряд треба гнати в шию. Я хочу побачити, як вони самі проживуть на ці 1378 гривень. Сьогодні немає людини, яка не мріє про мир. Вихід з економічної кризи можливий тільки через відродження промисловості, через сприяння залученню інвестицій для створення нових підприємств і недопущення закриття діючих. Кожна людина, яка працює на нашому заводі, на сьогоднішній день має перспективу залишитися без роботи, без заробітної плати, зменшуються обсяги виробництва. Як був завод, то строїлось все, і дома построїлись, і школи построїлись. Тоді була людям робота, а зараз що? Все гине. Ми могли б відродити пробіройний завод, і ЖБК, сількапний завод. Можна відродити його, він стоїть вже років 15. Можна сюди вводити інвесторів, щоб піднімали нашу економіку. Відродження сільського господарства – це недопущення продажу української землі за безцінь. Це сучасні дороги між селами. Це справедливі закупівельні ціни на молоко та іншу сільгоспродукцію. Виживаємо самі, як можемо. Від держави робиться так, що мусиш здавати це зерно за копійки. Фактично те, що виростив, хватає для того, щоб виживати. А щоб купити нової техніки, нам цього не вистачає. Все, що залежить від нас, аграріїв, ми зробимо, посіємо і пожнемо. А от як складуть ціну на все, що ми виростили, то все залежить від політиків. Ми вже багато посіяли тих партій, які в парламенті опинилися бур'янами. То щоб цього не допустити, треба голосувати за надійних, за порядних людей. Тому я підтримую відродження. Партія «Відродження» розуміє, що відродження країни відбудеться тільки через проведення потужних реформ, через зростання інвестиційної привабливості країни і через створення величезної кількості робочих місць, а це значить, що треба абсолютно міняти політику. Я знаю, буде відродження, буде достойне життя. Партія «Відродження». Відродимо Поділля разом!